Мої вітання на годиннику 17, та саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Підозра на коронавірус у хлопця з міста Рені Одеської області, який відвідав Італію, не підтвердилася. Про це журналістам Суспільного розповів прес-секретар Одеської облдержадміністрації Денис Соколов. Протягом тижня підліток 2005 року народження перебував в італійській провінції Ломбардія з батьками. Після повернення додому два тижні почувався добре, але вчора у нього з'явилася підвищена температура тіла. Хлопця терміново госпіталізували до інфекційної лікарні Ізмаїла, яка є головним шпитальним округом для південних регіонів Одещини. Провели експрес-тести та взяли аналізи. Експрес-тест одразу виявив, що у дитини немає коронавірусу, а в нього грип типу А, H1N1, звичайний грип. А аналізи зараз були відправлені у Одеську лабораторію і далі в Київ, щоб одразу убезпечитися, що це не коронавірус. І дійсно, вони підтвердили, що у дитини звичайний грип. Зараз він все одно знаходиться в інфекційній лікарні Ізмаїла разом із мамою і отримує все необхідне лікування. Не треба розганяти паніку, тому що цей конкретний випадок довів, що дійсно всі готові. Наразі в підлітка зберігається підвищена температура. Щогодини лікарі інформують обласний департамент охорони здоров'я про його самопочуття. Отож, подробиці дивіться у наступних випусках новин. Зазначимо, в Одеській інфекційній лікарні у разі виникнення одиничних випадків захворювання на коронавірус є 20 боксів на 65 койок. Про це повідомила директорка медичного закладу Світлана Лаврюкова. Нами були закуплені на суму майже 179 тисяч. Защитная одежда, маски и очки для персонала больницы. Маски различные. Если человек говорит о том, что он был в странах, в которых регистрируются данные заболевания, и он чувствует себя нездоровым, то есть у него есть температура, есть проявление респираторной инфекции, он должен об этом говорить, он обращается в инфекционную больницу. Пациента осматривает врач і приймають міри в залежності від того, що він вияснив. Зазначимо, вчора в Одесі розпочали дезінфекцію громадського транспорту. За словами заступника директора комунального підприємства «Одеськелектротранс» Олександра Коваля, очищення спеціальними розчинами транспорту проводять у зв'язку із ризиком появи коронавірусу. Наразі це зроблено у тролейбусах 9 та 10 маршрутів. Эта жидкость была создана нашими украинскими учеными в 2014 году. Она является универсальным профессиональным дезинфицирующим средством. Название ее Вернидор Плюс. Чем она хороша? Тем, что она обладает тремя эффектами. Первый – это дезинфицирующий эффект, второй – это моющий, и третий – она убирает любые запахи, которые могут находиться в любом подвижном составе. Ее в основном она рекомендована санитарно-эпидемиологической службой Украины, она широкого спектра действия, она убивает почти все вирусы, которые патогенны для человека. Нагадаємо, 3 березня в Україні підтвердили перший випадок захворювання на коронавірус. За словами заступника голови Міністерства охорони здоров'я Віктора Ляшка, йдеться про чоловіка, який подорожував з дружиною в Італії. На в'їзді до України йому виміряли температуру, після чого він поїхав у Чернівецьку область, де самоізолювався згідно з виданою на кордоні пам'яткою про необхідність уникати контактів. За кілька днів після самоізоляції в нього з'явилися симптоми коронавірусу. Зазначимо, щоб не захворіти на коронавірус, у Міністерстві охорони здоров'я радять не спілкуватися з тими, в кого підвищена температура, та триматися подалі від тих, хто кашляє. У медичних закладах рекомендують надягати маски. Також, щоб уберегтися від хвороби, слід частіше мити руки. У МОЗ попереджають, що не слід вживати сире м'ясо. Найбільш вразливі до коронавірусу люди зі зниженим імунітетом. Також у зоні ризику люди старшого віку, медичні працівники та всі, хто має хронічні хвороби. У профільному комітеті Верховної Ради кажуть, варто пам'ятати, симптоми коронавірусу схожі на грип. Нагадаємо, у грудні минулого року в китайському місті Ухань, провінція Хубей, був зареєстрований спалах пневмонії. Пізніше з'ясувалося, що причиною захворювання став раніше невідомий вид коронавірусу.
На автомобільній дорозі Серпневе, Тарутине, Арцис та Тарбунари проводять ремонтні роботи. Про це повідомляє прес-служба Служби автомобільних доріг Одеської області. Так, у межах Арциського району робочі зривають старе дорожнє покриття, розподіляють щебенево-піщану суміш та досипають узбіччя. Також на автошляху проводять ремонт основи покриття методом холодного ресайклінгу з додаванням нового матеріалу. У зв'язку з ремонтними роботами рух транспорту на магістралі відбувається у реверсивному режимі. 23 гобелени одеської майстрині Зінаїди Борисюк та її учнів представили в Одеському муніципальному музеї імені Блищунова. Виставку назвали «Ретроінспекція». Техніці пліттіння гобелену Зінаїда Борисюк навчає студентів художньо-графічного факультету Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського протягом 45 років. Сьогодні на виставці представили, зокрема, дипломні роботи її випускників. Відвідати захід можна до 16 березня. Вхід вільний. Як говориться, в моїй школі, якщо можна так сказати. Як бачите, багато такого живопісності, от роботах є, декоративних. Гобелен. Это же как симфоническая форма. Сложно оторвать одно от другого, только у каждого свой как бы материал, свой выразительный язык. Почувствовать этот язык, создать композицию сложнее всего. Не так сложно технически, технологически, как сложно решить композицию. А это складывается из культуры общей, истории искусства, диапазон знаний. Наразі сюжет на цю тему готується до ефіру. Дивіться його у наступних випусках новин. Малечу, яка 2 місяці тому народилася в одеському зоопарку у пари амурських тигрів Тайгера та Наталі, покажуть відвідувачам за місяць. Про це розповів директор звіринцю Ігор Біляков. Наразі імені у тигреня немає. За традицією його оберуть в рамках конкурсу «Дай ім'я малюку». Дитинча бачила Юлія Мельничук. Тигриня народилася 11 січня. Нині перебуває в окремому вольєрі із мамою, амурською тигрицею Наталі. Майже увесь час малюк проводить у лігві, але робить спроби вийти з нього, каже директор одеського зоопарку Ігор Біляков. Він іноді виходить на фасад в вигулочний вольєр. Ми поки його не випускаємо, маму не випускаємо. Ми стараємося як можна менше її безпокоїти, тому що це таке дуже материнство тигрів, це тонка матерія, тут не можна вмішуватися. Как бы чим більше покою, тим лучше. Невероятно обаятельний звіреніш. Харчується тигриня тільки молоком. Для цього його мати кожного дня з'їдає близько 11 кілограмів м'яса, каже директор зоопарку. Зараз вона вже носить в логово йому куски м'яса, він їх починає облизувати. Він поки ще не їсть, щоб їсти, але він починає їх вилизувати. І це теж такий спосіб привикання до м'ясної пищі. Самка молодець, вона добре лактирует, она очень заботливая мама. Это уже не первое потомство наших тигров. За місяць малюка випустять у загальний вольєр до інших тигрів. Після цього його зможуть побачити відвідувачі. Імені у тигреняти нема. Його одесити обиратимуть наприкінці літа під час конкурсу «Дай ім'я малюку». За словами директора Ігоря Білякова, тигриня в одеському зоопарку не залишиться. Його обміняють на іншу тварину. Юлія Мельничук, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!